заарештував директора дитячого табору «Вікторія», де в суботу в пожежі загинуло двоє дівчаток. У ці хвилини обирають запобіжний захід співробітниці, яка відповідала за пожежну безпеку. Тим часом пошуки третьої дитини тривають. Батьки не вірять у загибель дівчинки, бо начебто хтось її бачив після трагедії. Проте оперативники знайшли на згарищі залишки трьох людей. Лише за 24 дні експертиза скаже, напевно, хто вони. Усі трагічні подробиці далі в репортажі. Вона ж так прощалася в четвер з нами. Три рази возвращалася. Ой, дідуля, цілуюсь. Бабулечка, я вас люблю. Вона так прощалася з нами, вона як чувствувала. Родичі загиблих дівчаток досі не можуть повірити, що відпочинок у найкращому муніципальному таборі країни, який навесні відкривали мер Одеси Труханов і президент України Порошенко, обернеться на страшну трагедію. Міська влада й досі наполягає, що у таборі, реконструкція якого обійшлася бюджету у 33 мільйони гривень, все було зроблено на найвищому рівні. Все, що робилось в даному дитячому спортивно-оздоровительному комплексі, робилось з применением современних технологій, в тому числі і системи оповіщення пожарного оповещения. Заключения все по стройматериалам, которые использовались, эти бревна, срубы, покрытия. Щоправда, танцюристи ансамблю «Адель», які відпочивали у горизвісному п'ятому корпусі, кажуть, що з протипожежною сигналізацією були настільки серйозні проблеми, вона постійно без причини вмикалася і врешті її просто вимкнули. Когда действительно случился пожар, она уже не работала. И дети после дискотеки, уставшие, просто были в состоянии уже такого вырубленном, и они не чувствовали, что ни запаха дыма, ничего. В результаті, коли рятувальники за 4 хвилини після виклику домчали до місця надзвичайної події, весь корпус був охоплений полум'ям, бо викликати допомогу ніхто не поспішав. Те, що я подивився, практично 45 хвилин відбувалася пожежа, тільки через 45 хвилин поступив визов, виклик до органів надзвичайної ситуації. Та навіть якби сигналізація спрацювала, ДСНС про це не дізналася б, бо сучасна система ціною в 11 мільйонів гривень просто не була підключена до пульту. Власне, налагодити її перевіряючі вимагали ще 23 червня, але припис не виконали, за що покарали заступницю директора табору лише мізерним штрафом у 51 гривню. Сьогодні суд арештував на 2 місяці керівника табору без права на заставу. Сам він виправдовується. Неодноразово звертався до міської влади, аби підписати угоди на обслуговування пожежної системи. Але цього так і не зробили, бо дерев'яні будиночки так і не взяли на баланс. Ми намагаємося зробити так, щоб все було правильно. Но деньги знаходяться не на счету Вікторії. Деньгами не я розпоряджаюсь. Договори не я заключаю, а заключають вищестоящі організації. Розслідування трагедії в одеському таборі на особистому контролі генпрокурора. Юрій Луценко заявив, що слідство проаналізує всі дані – від етапу проєктування будівлі до реагування на повідомлення пожежних служб. Прем'єр Володимир Гройсман наказав створити слідчу групу з кращих експертів, яка має встановити усі обставини цієї трагедії і виявити усіх винних. Усі, хто винен у загибелі дітей в Одесі, мають понести жорстке покарання, незалежно від посад. Ми маємо усі зробити висновки з трагедії, яка трапилась в одеському таборі. Халатність, безвідповідальність, а особливо, якщо в їх основі корупція, не можуть мати жодних виправдань. Поки загиблими вважають двох дівчаток, тривають пошуки третьої, 12-річної Сніжани, яка зникла під час пожежі. Батькам хтось повідомив, що бачили дитину схожу на неї. Рідні вважають, що вона налякалася і втекла з табору. Але на місці згарища виявили фрагменти трьох дітей. Нині триває генетична експертиза. І сказати напевно, хто загинув, можна буде лише через 24 дні. А трьох постраждалих дівчаток сьогодні перевели з реанімації у звичайну палату. Серед них Катерина Ной. Поки дорослі панікували, вона вивела 8 друзів, аж поки сама не дістала серйозних опіків. Олена Мілова, Вадим Мірза, «Факти ICTV».